В ефірі відкритого прес-центру з вами Анна Гробанчук. І наразі говоримо про таке. Українець із США повернувся на батьківщину задля допомоги землякам. Тож у наших гостях Максим Зубков, засновник благодійного фонду Support Ukraine with Us. Вітаємо вас, Максим. Вітаю, Анна. Тож, почнемо з вашої історії. 24 лютого ви були в Америці, коли почалася в Україні повномасштабна війна і Росія напала на Україну повномасштабно. Як ви тоді пригадуєте, адже у вас є тут друзі, рідні, як ви дізнались про війну? Я взагалі аспірант по математиці, навчаюся в Берклі, тому я чітко пам'ятаю, що я сидів у себе в офісі. Ну, з друзями то вже був кінець дня, і тому ми просто дивилися там різні відео на YouTube. І, якщо чесно, я ніколи не дивився виступ Путіна онлайн. А того вечора чомусь я вирішив, тому що у всіх пабліках почалося, що Путін почав свій виступ, і я вирішив подивитися. Але із-за того, що я тільки недавно приїхав до Сполучених Штатів після України, там навіть неділі не пройшло, там дві неділі, то я вирішив просто піти додому і бути один, тому що я дуже переживав за мою країну. І коли я йшов, і коли почув, що він сказав спеціальна воєнна операція, тоді я просто вимкнув YouTube і почав дзвонити своїм родичам, своїм друзям і будити їх о 5-й ранку, казати, що війна почалася. Я навіть дзвонив своїм друзям, хто знаходиться там у Франції, Англії, тому що я знав, що їх батьки у Харкові. І я потратив, мабуть, перші 2 години, як почалась війна, просто обдзвонити усіх, кого я знаю. Що ви тоді чули, хто вже знав про війну, хто ще ні? Вони мені не вірили. Я одна з наших засновниць, Таня Короткова, була вже в Америці, вона приїхала на 2-3 тижні просто побачити свого брата. І коли я писав, коли почав її писати і панікувати, вона така: Максим, заспокойся, це, мабуть, не може такого, як скажемо, бути. Але потім, коли ми побачили, що почалися відео і новини з усіх куточок країни, то тоді люди вже зрозуміли, що це почалося. Я так розумію, що тут у Дніпрі ваша родина проживає, так? Да, є в мене в Дніпрі родина, дядя і тітка, і також в Одесі є. І тому, коли там були новини, що в Одесі десант висадився, чи ж вони майже дійшли до Дніпра, я просто я почав дуже швидко їхати з глузду. І тому наступного ранку я просто не вийшов на роботу, вирішив взяти академ відпустку і почати намагатися щось робити, щоб просто бути корисним. Що почали робити? Перший день було дуже цікаво, просто сів в машину, поїхав під російське посольство у Сан-Франциско, познайомився там з іншими українцями, і потім приїхали американські журналісти, взяли в нас інтерв'ю. Після цього я поїхав під українське посольство. Ви фактично бойкотували під посольством? Так, бойкотували, просто там приїхав з флагом, да. Потім поїхав під українське просто познайомити з іншими українцями, а потім була звістка, що буде протест на площі в Сан-Франциско. І тому я поїхав туди. Тобто перший день я просто їздив по місту, намагався щось зробити, познайомитися з українцями, тому що була абсолютна паніка, ми не знали, що робити. Але наступного дня і перші там 3-4 я намагався подивитися, куди я можу задонатити, тому що ти хочеш щось робити, але не знаєш що. Особливо це дуже було важко, що ти знаходишся в Америці, а в Україні там абсолютна паніка, ти не знаєш, що відбувається, ти хочеш допомогти. І тому я вирішив спочатку приєднатися до якоїсь іншої благодійної організації. Але там був абсолютний хаос, і тому як одне з оптимальніших рішень для себе, я вирішив просто намагатися зробити свою, тому що в мене теж є друзі в Америці, в Україні. І просто ми почали збирати гроші, і перше, що я почав робити, допомагати своєму рідному місті з Чорноморську. Тому що я виріс, вона мати мене виховувала, і в мене була задача номер один, тому що я розумію, як дуже багато одиноких матерів, і просто намагатися допомогти їм в перші місяці війни. З ким познайомилися от в перші місяці війни? Я говорю, що до українців. І, власне, наскільки багатьом українцям, українкам вдалося приїхати от саме в Америку, те, що вам от відомо? Там взагалі у весні почалася вже програма U4U, те, що американці відкрили.
І я знаю дуже багато людей, тому що ми ходили на ярмарки в Америці, де збирали гроші, і там ми познайомилися з великою кількістю українців, хто перетнув кордон з Мексикою, там де Сан-Дієго. І взагалі там теж була дуже велика така паніка. Мій дядько був у Англії, коли це почалося, тому він теж мав змогу приїхати до Америки. І я поїхав у Сан-Дієго, щоб його зустріти і допомогти з документами і так далі, перетнути кордон. І тоді я теж поспілкувався з різними українцями, і ми там на протязі тижня знімали їм номера в готелі, щоб вони просто могли переночувати і поїхати далі по Америці. На вашу думку, так, ваш особистий аналіз, за ці 10 місяців, наскільки Америка допомогла Україні, українцям, українкам і наразі допомагає? Чи достатньо це? Я можу як привести приклади з цифрами. Наприклад, коли була коронаепідемія в Америці, там були дуже великі сварки в їх сенаті по поводу того, чи приймати, чи не приймати біл на 9 мільярдів доларів. Там це займало там півроку. Коли почалася ця ситуація з Україною, війна, парламент, їх сенат об'єднився, і вони прийняли той 40 мільярдів біл як закон дуже-дуже швидко. І тому я коли спілкуюся з американцями, спілкуюся з людьми і бачу, що вони підтримують. Хотілося, щоб підтримували більше і дали нам танки та літаки, тому що я вважаю, що якщо нам дати можливість виграти, ми вже виграли цю війну, якщо дати нам можливість прогнати їх прямо зараз, ми це вже могли би зробити, якщо б у нас була б техніка. І тому мені дуже прикро, що вони просто розтягують і не дають нам необхідні матеріали для того, щоб закінчити це вже зараз. Але то, що вони вже допомагають з точки зору проти воздушної оборони, з точки зору того, що NLAW вони нам дали, це дуже-дуже допомогло. І їх, вони вже з 2014 року проводили тренування та навчання нової тактиці для наших українських солдатів. І це була, я вважаю, одна із самих крутіших речей, що допомогла нам здержати, стримати того ворога. Ми справді дуже вдячні Америці і всім, всьому цивілізованому світу, хто нас підтримує та допомагає. Ця підтримка для нас дуже важлива в боротьбі зі всесвітнім злом, всесвітнім терористом, Росією. На вашу думку, візит Зеленського на що може вплинути тепер? Це взагалі дуже цікаво, тому що, перш за все, це дуже круто, що він перше поїхав до Бахмуту. Я був дуже вражений, це дуже круто. І зразу після цього він поїхав і зустрівся з президентом Сполучених Штатів. Мабуть, щось цікаве відбудеться. І, мабуть, вони домовилися про щось, що ми дізнаємося через декілька місяців. Я сподіваюся, що це будуть танки та літаки, і патріоти нам вже дали. Але сподіваюся, що ті рішення, які вони прийняли, будуть спонукати, що ця війна скоро закінчиться, і ми виженемо їх з Криму та з Донбасу. І останнє питання щодо так теми Америки. Те, що ви спостерігаєте, наскільки американці, саме американці, так, уроджені в цій країні, наскільки підтримують українців та поважають вже тепер, останні так півроку, 10 місяців? Ну, в перші місяці війни, коли це тільки почалося, можна сказати, кожен американець підтримував Україну. Зараз, за того, що це вже 10 місяців, і вони емоційно просто вже втомилися чути постійно про Україну. І тому менш кількість американців зараз підтримують. Але коли відбувається якийсь те, що, наприклад, зараз Україна, і ми не маємо світла, і інфраструктуру нашу бомблять американці. Ну, Америка ж також підтримала так всесвітню акцію, коли найвідоміші так локації світу погасли. Тому я вважаю, що це дуже важливо. Я спілкуюся зараз з американцями, з деякими СМІ, запитую їх, як треба розповідати про Україну, що треба нам робити, щоб достучатися до пересічних громадян в Америці, щоб вони підтримували Україну. І мені сказали, треба просто розповідати персональні історії українців. Тому в нашому фонді, бо що ми намагаємося робити, не тільки підтримувати українців, українців гуманітарною допомогою, наших солдатів, але в нас є творчий гурт, де ми беремо наших артистів і намагаємося розповідати їх історії до американців.
І розповідати через персональні історії, що, наприклад, ця людина, вона мати одиночка, в неї є дитина, і вона малює картини. Це її картини, в яких висвічується її переживання по поводу, що відбувається в країні. Те, що вона поїхала з країни, зараз знаходиться в Німеччині, наприклад. Чи ще інші історії. І коли американці читають про це, слухають про це, вони починають розуміти, що відбувається в нашій країні. Тому що коли ти даєш їм тільки цифри, і просто розповідає, що ми робимо те і те. Вони, кажуть, не можуть це відчути, але через персональні історії можна достучатися до них. Ну так, я погоджуся, як журналіст, це закони так нашої професії, глядач, так читач завжди дає емоцію, відчуває емоцію так через історію. Це навіть не будемо поглиблюватися, це там сторітелінг, це справді працює. Розкажіть, будь ласка, детальніше власне про ваш фонд і про вашу команду тут. Чим займаєтеся останні півроку? Власне, ви приїхали влітку, так? Так. І от за цей час що вдалося зробити, де побувати, кому допомогти? Ну, саме таке останнє, що я зробив, у нас є біженці на лівому березі. Я з'їздив до них і побув з ними там 3 дні. І що можу сказати, те, що ти читаєш про цих людей, те, що ти бачиш по телевізору, це не те ж саме, коли ти приїхав і поспілкувався з ними. Ми приїхали на День Святого Ніколая і привезли малим смаколики, там 90 пакетів з фруктами, з іншою їжею. І одночасно я почув їх історії, які я хочу розповісти для американців, і воно було дуже важко. Наприклад, там, що одна жінка поїхала з її міста, а коли вона повернулася забрати бабусю, на їх очах вона померла від ракети. І коли ти спілкуєшся з людиною і бачиш, і вона майже плаче, то це дуже емоційно виснажує. А інше те, що проблема була, люди загубили свій паспорт, вони не можуть оформити ВПО, і одночасно вони не можуть отримати паспорт, тому що в них нема грошей. Тобто вони стали заложниками ситуації. Тому от наш частина фонд точно допомагає, ми намагаємося закрити такі унікальні випадки, коли інші великі фонди не можуть. Також ми зараз відправляємо кожної неділі до 50 посилок до Краматорську. Це одна із наших програм. Тобто люди онлайн заповняють анкети, ми їх обробляємо і відправляємо їжу, медицину, гігієну. Також в мене є друзі, хто, наприклад, мій троюрідний брат, він служить зараз. І їм просто потрібно якісь матеріали, щоб утеплити свої позиції. То я просто йду... Блін, дажі окопи, да, так? Так, дажі. Тобто ми займаємося різними проектами, де ми підтримуємо і людей напряму, і в нас є волонтери, хто в Германії купує медицину, присилає нам, і ми її тут... Сьогодні перед цим ефіром я хотів зустрітися з моєю подругою, хто служить в госпітальєрах. І, наприклад, ми зробили канал, де німецькі лікарі висилають медицину до госпітальєрів. Тобто ми намагаємося, де ми можемо примінити нас, ми намагаємося це робити. Чому це робити? Адже ви могли бути далеко зараз, там, де мир, там, де немає війни, забутися. Це для мене якась загадка. Тому що коли це сталося, в мені як щось перемкнуло. Перш за все, мабуть, я відчував дуже велику провину, що я не знаходжуся в Україні, і що в мене друзі воюють, а я таки сиджу в сонячній Каліфорнії і немає ніякої небезпеки. Інше, то, що я відчував на протязі перших 6 місяців, те, що моя як душа, моє тіло, я думав завжди, весь свій час я думав про Україну. Але моє тіло, як я фізично, знаходився в Америці, тому я вирішив це виправити. І просто, я не знаю, просто хочеться допомогти, і я це вважаю, це треба робити. Тому що якщо кожен українець буде намагатися щось зробити, щоб закінчити це завтра чи вже зараз, то ми це прискоримо. Чи планували, думали, коли будете повертатися назад в Америку? На жаль, мені треба закінчити свою аспірантуру, тому треба повертатися після Нового року. Але я не хочу їхати. Я ще не поїхав і вже думаю, коли треба повернутися назад.
Але я дивлюся це з позитивом, тому що коли я повернуся, треба закінчити свою аспірантуру, але також я вже отримав весь цей як досвід, я поспілкувався з людьми, з іншими організаціями, побачив, що потрібно тут. Є прямі контакти з людьми, тому я можу йти в Америці до різних організацій, до різних там бізнесу, інших волонтерських організацій, навіть там локальних сенаторів, і намагатися щось далі робити, тому що в мене вже є такий унікальний опит, який, ну, я не дуже багато чув, що люди, в мене є знайомі, хто поверталися, але там є дуже такі, там вони повернулися, пішли воювати і вже там залишилися, на жаль. А чи можна запитати, як давно ви поїхали з України, і що тоді стало причиною, і яке наразі у вас громадянство? Да. З України я поїхав у 2013 році, це як воссоєднання сім'ї, тому що моя мама вийшла заміж і поїхала до Америки. І вони мене забрали 11 листопада 2013 року. І коли я тільки приїхав в Америку, через неділю почалася як революція, Майдан, почав на все Майдан. І для мене це був великий шок, тому що я приїхав до іншої країни, де не знаю язика, і зовсім все інше. І в Україні почалося, ну, те, що, як сказати, велике событие. І тому весь час, весь рік я продивився це онлайн. І коли я поїхав знову минулого року, в грудні 2021-го, і був тут зимою, взимку, і повернувся обратно в Америку, і знову через тиждень почалася війна, то я вирішив, на цей час я не буду дивитися онлайн це, а почну щось робити. І слава Богу, що в мене, що я отримав американське громадянство. Це дало мені позитив, що я можу, з точки зору для мами було спокійніше і так далі. І в мене є як свобода передвіження, і це дуже добре для волонтерства, тому що можна поїхати в Європу, обратно в Україну, і це плюс. Дуже дякую вам за спілкування. Чого б ви хотіли побажати нам, українцям, напередодні Різдва, Нового року? Ну, є таке бажання, то що... Хочу побажати, щоб війна закінчилася поскоріше. І щоб ми рухалися далі у світле майбутнє. І хочу так сказати, щоб Путін здох. Амінь. Да. Слава Україні. Героям слава. Дякую вам. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Максимом Зубковим, засновником благодійного фонду «Support Ukraine with Us». Це, власне, Максим має американське громадянство, однак він уродженець України і наразі під час війни повернувся в Україну, аби бути корисним та допомагати нам боротися з країною-агресором Росією. Дякую вам ще раз, що до нас завітали. З вами була Анна Горбунчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».